Цю тактику данські військові застосували ще 2 роки тому. Потенційних солдат кібервійськ вони стали шукати на великих виставках комп'ютерних ігор. Тому не випадково представники Міністерства оборони Данії опинилися на виставці для геймерів у Копенгагені. Цим же шляхом, до речі, пішов і німецький Бундесвер, який вже шукав новобранців серед відвідувачів виставки Gamescom у Кельні. Зазвичай у них розвинені комунікативні навички і здатність повністю концентруватися на вирішенні завдань. Вони легко навчаються. Загалом вони кмітливі, швидко ухвалюють рішення і здатні до роботи в команді. Серед завдань кіберсолдатів – боротьба з терористами в інтернеті, захист урядових мереж дані від кібератак. Військові цінують досвід геймерів. Ми і так сидимо по 10 годин на день перед комп'ютером. І якщо ми можемо бути корисними для армії, це було б непогано. Кібератаки вже давно стали для НАТО реальною загрозою. Їх проводять і підконтрольні окремим державам структури. Зокрема, ЗМІ торік називали у цьому зв'язку Росію, Китай та Північну Корею. Данія бере активну участь у гарантуванні кібербезпеки НАТО. Кібервійська тепер стають окремою одиницею в НАТО. У нас є війна на суші, на морі і в повітрі. А тепер війна може вестися і в кіберпросторі. Власні кібервійська Північно-Атлантичного альянсу, до якого входить і Данія, обіцяють сформувати до 2023 року. Наприклад, у боротьбі з угрупованням «Ісламська держава» добре використовувати наступальну тактику, тому що ви можете припинити їхню діяльність в соціальних мережах у вербуванні найманців і отриманні винагороди їхніми бойовиками. В армії обіцяють подбати і про боєздатність солдатів кібервійськ. Перед тим, як допустити їх до комп'ютерів військового відомства, їм належить протягом декількох місяців пройти спецпідготовку. Це стосується і фізичної форми. Але важливими залишаються і навички геймерів. Можливо, це просто комп'ютерна гра, однак для геймера важливо. Але, звісно, потрапити в кібервійська може далеко не кожен геймер. Військові зазначають, що солдати повинні бути не тільки досвідченими гравцями, але й володіти іншими важливими якостями. Цих якостей на виставці комп'ютерних ігор Gamescom у Кельні шукав і німецький Бундесвер, а саме геймерів, які б могли поповнити його лави. Для цього німецькі військові навіть організували на виставці власний стенд. Тут були присутні справжні солдати і навіть військовий транспорт. Однак не всім припало до смаку рекламні плакати Бундесверу. Геймери у соцмережах скаржилися, що на плакатах, де збройний конфлікт прирівнюється до комп'ютерної гри, применшені негативні наслідки воєн. Війна – це не гра, кажуть любителі віртуальних стрілялок. Тож армії ФРН доведеться продумувати іншу рекламну кампанію, аби набрати до своїх лав нових рекрутів.